Спочатку їх було більше 4 тисяч, а залишилось 27. Найкращі запорізькі співаки і музиканти змагалися за першість на патріотичному конкурсі «Спадщина». Деякі учасники вперше виступали на великій сцені, дивували глядачів незвичайними постановками, вокалом і хореографією. На фіналі конкурсу побувала і Катерина Філімонович. Урочисто відкрили 16-й патріотичний конкурс «Спадщина». З вуст минулорічних переможців прозвучав гімн конкурсу. Далі на сцену виходять учасники. Серед них і дует Марії та Альбіни. До цього моменту вони готувалися півроку. У два голоси дівчата виконують українську народну пісню «Вечір». За кулісами спілкуємось з однією із учасниць. Аліна Подоляк ділиться, приїхала сюди не за перемогою. Дівчина співає про війну. Свій виступ присвячує матерям, сини яких загинули в АТО. Я буду передавати свої емоції, не знаю, всю душу. Не знаю, як остальні, але я попытаюсь це зробити. Поки Аліна ділиться емоціями, на сцені вже з'являються інші учасники. Організатори кажуть, всього у конкурсі беруть участь 27 колективів. Найкращих обирає журі. Заслуховують всіх учасників. Далі окрема номінація – хореографія. Поми слідкує організаторка конкурсу Марина Шконда. Ділиться, секрет перемоги простий. Треба вірити у те, що співаєш або танцюєш. Треба вкласти в свій номер, будь-то хореографічний, будь-то вокальний, максимум своєї душі. Бо якщо виконавець не повністю відчуває свою пісню, свій танець, не до кінця в неї вірить, то він не зможе його показати на найвищому рівні. Фінальний етап патріотичного конкурсу тривав майже до вечора. Переможців обрали в декількох номінаціях. Організатори сподіваються, у наступному році учасники підготують не менш яскраві номери. Катерина Філімонович, Олексій Чернявський, телеканал Z. В нашій студії переможець фестивалю «Спадщина» Максим Сербін. Вітаю вас. Давай. Максиме, чому вирішили взяти участь у цьому конкурсі? Ну, так как я молодой педагог в детском коллективе, своим примером я хотел показать детям в первую очередь, какой педагог с ними работает. Что я не просто на словах могу прийти, сказать, показать, научить, но и стимулировать их к сольным номерам, к дуэтам и не бояться сцены в первую очередь, потому что любой артист в первую очередь должен не бояться сцену, любить ее. И вот вчера на фестивале присутствовали мои ученики, пришли поддержать меня. Мне было очень, естественно, приятно. Выбору не было, у вас треба було перемагати. В любом случае. Вот. И они зарядились этой вот энергией всего фестиваля, моего выступления. И я думаю, в скором времени мы увидим еще пару сольных номеров от моих учеников. В какие номинации вы выиграли? Я виграв в номінації «Современна хореографія». Були там солідні конкуренти для вас? Я не можу говорити, що є солідні, є несолідні. Якщо ми вже всі, хто попав на фінал гала-концерт фестивалю, це вже є сильні ребята, з якими є за що побороти. Наші журналісти відзначили, що було спочатку 4 тисячі охочих. Відбір який був? Как это відбувалось? Я участвовал в зональном туре сначала, который проходил в городе Запорожье. Среди номинаций «Современная хореография» было очень мало представлено номеров. Вы специально убрали такую номинацию, или просто это ваш профиль? Это мой профиль. В первую очередь, потому что я работаю в этом направлении, я этим, в этом профиле занимаюсь непосредственно и работаю с ним. Поэтому мне ближе современная хореография, чем народная.
Ну, все ж таки, був відбір спочатку, так. Невеличкий, а потім вас обирали. Да, був небольшой відбір. В номінації «Современная хореографія» були представлені 9 учасників із міста Запорожжя. Из них уже выбирали номера, которые будут проходить дальше. Но так как есть определенные рамки в данном фестивале, естественно, на гала-концерт попали те участники, которые заняли первое место в зональном отборе. Хотя, ну, там были ребята, которые тоже могли побороться. Ну, звісно, фестиваль «Спадщина» – це він не єдиний в вашій сценічній кар'єрі. Да. Розповідайте про себе, де були ще? Я работал за границей на разных мероприятиях. Это стосовно работы. Да. А я маю на увазі якісь такі змагальні елементи. Можливо, я просто знаю, що ви брали участь у талант-шоу «Танцюють всі». Да, было такое. Захотіла, щоб ви розповіли про це трішки. Да, я принимал участие на проекте «Танцюють всі». Это был 4-5 сезон, если память не подводит. Но, увы, далеко я пройти не получилось у меня. Первый раз, когда я ходил, мне не хватило немножко опыта пройти дальше. А второй раз, ну, тоже, может быть, опыта не хватило, может быть, чего-то другого, харизмы какой-нибудь. Поэтому... А я пропоную зараз подивитися, як це все було, і пригадати трішки той ваш виступ. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play. Respect. He deals a cause to find the answer. The sacred geometry of chance. The hidden law of a probable outcome. The numbers lead a dance. Ми спілкуємось з переможцем фестивалю «Спадщина» Максимом Сербіним. І нагадаю, що ми у прямому ефірі, тож можете надсилати нам ваші запитання. Пишіть їх на сторінці телеканалу «Зет» у соцмережі, Фейсбук, або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Максиме, ми подивились ваш виступ. Що тоді сказали судді? Що ви почули? Тоді мені сказали, що мої хореографічні дані були не до кінця розкриті в цьому номері. И что слишком много было акробатических моментов, и поэтому меня тогда отправили на вечернюю хореографию. Вот. Но вечерняя хореография была очень тяжелая, потому что там были смешаны 3 или 4 стиля в одну хореографию, и очень было мало времени для того, чтобы ее выучить. И поэтому не справился с хореографией и поехал домой готовиться на следующий год. Ну, ви всі зауваження взяли до уваги. Да, а хто вам запропонував піти на це талант-шоу? Чи ви самі захотіли? Можливо, хтось порадив? Ні, це була моя ініціатива. Как-то попробувати себе немножко в другому руслі, в другому направлении, посоревноваться з більш якими-то сильними учасниками, з которыми є за що поборотися. Тим не менш, руки не опустили і пішли далі. Да. Вдруге, наступного сезону. Да. Я пошел на следующий год, и я взял свою партнершу. Мы вместе с ней принимали участие в этом. Ну, опять-таки, получилось, как всегда в нашей жизни. Мою партнершу взяли, а меня нет. Давайте подивимось, згадаємо, як було це. Этот город самый лучший город на земле. Он как будто нарисован мелом на стене. Нарисованы бульвары, реки и мосты. Разноцветные веснушки, белые банты. Этот город, просыпаясь, смотрит в облака. Где-то там совсем недавно пряталась луна. А теперь взрывают птицы крыльями восток. И куда-то уплывает белый пароход. Голубые тротуары, синие цветы, ярко-желтые трамваи, розы блесны. Он как будто нарисован мелом на стене. Этот город самый лучший город на земле.
Нагадаю, що у нас у гостях переможець фестивалю «Спадщина» Максим Сербін. Ви можете надсилати йому свої запитання на сторінку телеканалу Z у Фейсбуці або за телефоном, який бачите на екрані. Максиме, ну, у вас тоді не склалося. Але взагалі, чи допомогла якось вашій кар'єрі участь у талант-шоу? Да, непосредственно помогала очень сильно после того, как я выступил там. Мне написали, начали писать в соцсетях разные люди и предлагать работу непосредственно. Была работа как интересная, так и странная, честно говоря. Вот. И я решил попробовать себя, и таким вот способом, одно из предложений, которое поступило мне, я уехал работать за границу, где я начал развивать себя, опять-таки, в первую очередь, развивать себя в плане актерского мастерства, развивать себя в разных стилях и направлениях танцев. Это очень сильно помогло мне. Где вы там, где вы были и чем конкретно занимались? Десь в коллективе танцевали? Я вот сразу же после вот этого выступления на СТБ, я поехал на работу в Австрию, в Вену. Это было театрализованное шоу, в самой Вене находилось. На полтора часа спектакль у нас был, где мы играли разные роли, разные направления, разные жанры. Это было начиная там от рок-н-ролла, заканчивая каким-нибудь венским вальсом. То есть это были охвачены разные стили, разные направления, и пришлось попотеть иногда в зале для того, чтобы выучить. Тобто ви радите, що все ж таки потрібно спробувати себе і взяти участь у талант-шоу? Це, да, это зайвим дает, не буде. Да, это дає какой-то толчок для дальнейшего. А як давно ви займаєтесь танцями? Як почалась ваша танцювальна кар'єра? Можливо, навіть не кар'єра, а взагалі танці в житті у вас коли з'явилися? Танці в моїй житті з'явилися, когда мне было 10 лет, где-то так, да. Вас кто-то привил? Ну, это было так чисто случайно, спонтанно как-то даже. Я с самого детства занимался спортом, и со спортом немножко не сложилось. И для того, чтобы не сидеть на месте, не проводить какую-то серую жизнь, мне предложил мой отец попробовать себя где-то в танцах. Ну и мы с мамой пошли, решили записаться в студию. Ну вот с этих пор я занимаюсь активно танцами. Танці, музика, пісня чи театральна вистава. У Запоріжжі знайдеться заняття на будь-який смак. Обрати захід, який скрасить ваше дозвілля, допоможе наша постійна рубрика «Афіша». Вона і продовжить ефір. В нашій студії переможець фестивалю «Спадщина» Максим Сербін. Нагадаємо, у прямому ефірі, тож чекаємо на ваші запитання. Пишіть їх на сторінку у соцмережі facebook.com телеканал Z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Максим, у нас є слушне питання від глядачів. Правда, що за границей дуже великий спрос на наших талантливих українців? Моделі, танцори, півці? Що говорять о нашій країні? Да, на самом деле так оно и есть, так как вот насчет там моделей, да, наши украинки, они самые красивые у нас в мире, и все это знают прекрасно, поэтому, да, спрос есть. А насчет вокалистов, опять-таки, я не могу быть уверенным 100% насчет какой спрос на них, но я думаю, что, опять-таки, проще работодателю купить артиста и привезти его в ту или иную страну, чем искать у себя на территории. Я не знаю, почему и с чем это связано, но такова жизнь, и оно таки есть, действительно. Проще купить любого там танцора, циркового какого-нибудь артиста, певца, модель, и оплатить ему все расходы, чем поискать у себя на родине. Чому ви поїхали за кордон працювати? В Україні немає перспектив для танцюристів? Перспектива есть, но в нашей стране еще не настолько развита вот эта сфера деятельности, не настолько хорошо спонсируется нашей страной, нашим государством, не дает возможности до конца раскрывать, развивать детей. Поэтому вот так и получается, что приходится выезжать за границу
на заработки, развивать себя, опять-таки, в первую очередь. Как бы мы ездим не на заработки, мы ездим учиться, развивать, потому что мы работаем с разными людьми, с разными хореографами, которые дают хорошую базу, хорошую школу. А чи є якісь конкурси, змагання, де можна заявити про себе? Ну, звісно, окрім талант-шоу на телебаченні. Есть, конечно, помимо вот этих вот всяких талант-шоу, есть еще обычные фестивали, которые происходят как на территории Украины, так и на территории области любого города. Поэтому это всегда дает какой-то старт, показать себя, заявить о себе. И мало ли кто знает, а вдруг будет сидеть кто-то и заинтересует тот или иной участник какого-то там продюсера или еще кто-нибудь, ну, кто там отвечает. А какие у вас планы на майбутнє? На данный момент я занимаюсь в центре творчества Жовтневого, Александровский уже район. Я руководитель коллектива. И пока что я занимаюсь детками, я расту новое, ращу новое поколение, чтобы они активно принимали, развивали дальше сферу деятельности, вот, танцевальную, чтобы это было вот масштабно, чтобы в нашей стране, чтобы не мы ездили за границу работать, а чтобы к нам приезжали работать, наоборот. Я бажаю, щоб задумане вами здійснилося, бажаю вам успіхів у роботі і дякую, що були сьогодні в нашій студії. Ну, а щойно ми спілкувалися з переможцем фестивалю «Спадщина» Максимом Сербіним. За кілька хвилин чекаємо на Олену Паначевну, інструкторку з йоги та медитації. Дізнаємось, як можна зняти стрес за допомогою нескладних занять. Запитання гості можете надсилати вже зараз. Номер телефону та адреса нашої сторінки у Фейсбук на ваших екранах. А зараз пропоную дізнатися останні новини зі спортивних майданчиків. Тож слово Євгену Нартову.